Війна в Україні, яка триває повномасштабно вже до слова третій рік, і що відбувається? Сьогодні ця війна змушує країн НАТО зайнятися відпрацюванням дій відповідно до статті 5 про колективну оборону Альянсу. Отже, цього року Альянс проводить наймасштабніші часи холодної війни навчання на території від Арктики до Чорного моря. Декілька операцій проводяться поблизу кордонів з Росією. Одна з них прийшла нещодавно у Латвії. Тобто відпрацьовують, як пише Wall Street Journal, імовірний наступ Росії на країну Балтії. Що це означає? Що загроза як ніколи близько? Чи, наприклад, Альянс перевіряє себе на міцність і перевіряє, чи зможуть вони відпрацьовувати будь-які операції і будь-які сценарії? Що загроза є? Цього вже ніхто і не приховує. Власне, найвищі посадовці Сполучених Штатів, починаючи від президента і державного секретаря, міністра оборони, повторюють, що якщо Путін досягне успіху в Україні, то він не зупиниться, він піде далі на країни НАТО. Ну тому, звичайно, що сили країн НАТО, вони повинні бути у готовності, повинні проводити навчання. І тому нічого дивного немає. І це з одного боку навчання для того, щоб бути в готовності, а з другого боку, з іншого боку, це політичний крок, звичайно, що це демонстрація для Росії того, що НАТО буде готовим дати відсіч, якщо розпочнеться збройна агресія Росії проти будь-якої країни НАТО, зокрема проти країн Балтії в першу чергу, тому що вони в такому випадку під найбільшою загрозою буде знаходитися. Як думаєте, чи не пора сьогодні Штатам, скажімо так, стирати червоні лінії? Ну, по-перше, бачили ми всі атаку по українському Криму. Анексований Крим, вочевидь, чекає на звільнення, але не повідомляють ні українська сторона, ні наші союзники, чим могли бити, але росіяни вже кричать, що це були далекобійні ракети «Атакамс». На вашу думку, чи варто сьогодні розбиратися взагалі, що це було, або нехай це буде таким собі сюрпризом для росіян і надалі? Ну і тут, якщо говорити про ефективність дії, ефективність цих далекобійних ракет, чи все ж таки можуть Штати і за яких умов піти на той крок, який дозволить нам бити не лише по території окупованої України, а можливо трішечки далі? Власне, я думаю, що тут так, американські офіційні особи, вони не говорили про те, щоб саме «Атакамси» було використано, коли Україна завдала удару по авіабазі в Джанкої. Ну, але американські усі газети, провідні телеканали з посиланнями на різних високопосадовців у Пентагоні та в адміністрації говорили, що це саме так. Навіть писали про це ще до того, як офіційно було оголошено, що Україна отримала «Атакамси». А щодо дозволу бити по території Російської Федерації, дивіться, те, що, скажімо, вивчається постійно, ставиться питання, яку зброю можна в Україні постачати, що, як її використовувати. Відповідь на це питання залежить від оцінки американської розвідки, якою буде реакція Росії. Тобто, звичайно, що під реакцією мається на увазі застосування Росією неконвенціональної зброї, передусім, скажімо, тактичної ядерної зброї, взагалі ядерної зброї, там, ядерного удару по якомусь українському місту, хімічної зброї, бактеріологічної зброї. Тобто Сполучені Штати хочуть цього уникнути. І ці оцінки, вони проводяться, я думаю, що постійно, а вони міняються. Тому я думаю, що не можна ніколи казати «ні». Тому що, ну, скажімо, і «Атакамси» не постачались протягом довгого часу. Саме через те, що Сполучені Штати вважали, що це так буде. Росія може це розцінити як ескалаційний крок, але як пояснили американські офіційні особи, зокрема Радник національної безпеки Джек Саліван, після того, як Росія почала отримувати зброю, ракети, конкретно ракети від Північної Кореї, і застосувала їх проти України. Джо Байден ще в лютому вирішив, що треба надати Україні «Атакамси». Тобто, я би сказав, що реакція Сполучених Штатів от на дії, такі різні дії Росії, є не проактивною, а реактивною,
Але це показує те, що Росія саме займається ескалацією різноманітною, а у відповідь Україна отримує ту чи іншу зброю, яку вона раніше не отримувала. Тому казати, що це буде довічна заборона використовувати цю зброю по міжнародно визнаній території Росії, я би сказав, що не можна так сказати, тому що, знову таки, ніколи не кажи ніколи, все може змінюватись в залежності від ситуації. Тому не виключаю, що ця заборона буде рано чи пізно знята, але ми про це дізнаємось, коли це відбудеться. Але ще раз кажу, що виключати, що це відбудеться, ніяк не можна. Тим часом є вже ескалація з боку Росії, зокрема напередодні повідомляють Міністерство закордонних справ країн Балтії, що Росія глушить GPS-зв'язок. Вже були випадки, про які говорять і пишуть, зокрема, видання The Sun, що 46 тисяч британських авіарейсів мали проблеми з навігацією. І також пишуть, що літак фінський не долетів у потрібний аеропорт. Напередодні також МЗС, знову ж таки, звернулися до світової спільноти із відповідним закликом і констатацією факту. Але, от як кажуть військові експерти, я кажу, от, а якщо буде, припустимо, випадок, коли, не дай Боже, буде якась авіакатастрофа, тому що саме про це попереджають сьогодні ці країни. Це можна буде довести, чи це Росія? Кажуть, ні. Швидше за все, це довести буде важко. Хто глушив цей зв'язок? Як думаєте, от зараз, якщо ми бачимо, що є така ескалація, яким чином сьогодні мають попереджати Росію? Яким чином мають завадити їй це робити? Це якісь мають бути внутрішні канали? Це якось таке попередження через послів? Що це має бути? Ну, є канали комунікації, дивіться, ну, є посольство в Росії, працює так, є посли. Є канали комунікації зовсім такі, як скажімо, комунікації між головами розвідок різних західних країн, головою російської розвідки. Там іноді є комунікації між, скажімо, радником національної безпеки Сполучених Штатів і Патрушевим. Ну, дуже рідко, там десь може раз, ну, може, ми не знаємо про всі їхні контакти. Тобто є комунікації, які використовуються для того, щоб довести щось до відому Росії, скажімо, про теж можливе застосування ядерної зброї. Як американські посадовці казали, до Росії це було доведено на дуже високому рівні, у приватному спілкуванні з відповідними посадовцями. Тобто, думаю, що те ж саме можливо і в даному випадку. Ми не про всі ці контакти ми можемо дізнаватися, але контакти вони завжди були, навіть у часи піку холодної війни, коли почалася радянська агресія в Афганістані. Ну, здавалося, що повний бойкот Західу оголосив Радянському Союзу, але все одно були контакти, навіть про які повідомлялося, там зустрічалися навіть міністри закордонних справ. Чого зараз не відбувається, тому що жоден західний міністр закордонних справ з Лавровим не зустрічається вже дуже давно. Що там Лаврова запрошували на зустріч міністрів закордонних справ ОБСЄ, але з ним ніхто не зустрічався один на один, а міністри західних країн просто бойкотували саме те міроприємство, в якому безпосередньо брав участь Лавров. Але контакти є. Я думаю, що до цього з Росією спілкуються, як і можуть сказати, що Захід може робити у відповідь на такі дії Росії. Тим часом пише Bloomberg, що лідер Китаю їде до Європи з однією метою, щоб вбити клин між Європою та Штатами. Мовляв, буде пропонувати, що Пекін може дати набагато більше економічних можливостей для Європи, для Союзу, аніж Штати. Як думаєте, чи існує ця думка дійсно така в природі, чи це, можливо, такі швидше здогадки журналістів? І якщо навіть так він дійсно має таку мету, може йому вдатися і за яких умов переконати Європу? Що він може запропонувати? У Сі Цзіньпіна, звичайно, є мета посварити Європу зі Сполученими Штатами. І перш за все це можна якраз зробити через економічні різні важелі, і він це буде робити. В цьому немає сумнівів, тому що, ну, він же хоче домінувати в світі.
І відтак він не хоче, щоб Запад був єдиним, щоб Захід був сильним, щоб він був єдиним. І тому він буде це робити. А чи може йому це, дивіться, якщо в Сполучених Штатах зміниться влада, скажімо, до влади прийде Трамп, повернеться. Трамп постійно висловлює, на розробках сказав, що Європейський Союз, скажімо, взагалі був створений для того, щоб користуватися Сполученими Штатами, щоб він проводив дуже там на доброчесну торгівлю з Сполученими Штатами і так далі. В такому випадку всі може вдатися щось, тому що якщо, скажімо, Сполучені Штати будуть робити щось, щоб погіршити торгівлю, умови торгівлі для Європейського Союзу, там запроваджувати тарифи різні на європейські товари, тобто щоб зменшувався європейський експорт до Сполучених Штатів, то так тоді Європейський Союз може дивитися в бік Китаю і збільшувати торгівлю з Китаєм. Тобто все взаємопов'язано в світі. Але те, що Сі буде намагатись і намагається, і він робив це раніше, і буде робити різні речі для того, щоб послабити єдність Заходу, послабити Захід взагалі, щоб буде намагатись, скажімо, що певні західні країни мали більш близькі стосунки з Китаєм, і через це, щоб знову таки не було єдності Заходу. Він це робив раніше, буде продовжувати це робити і надалі. Тим часом бачимо ми чергове інтерв'ю Такера Карлсона і Олександра Дугіна, такого одного запеклого також пропагандиста Росії. Тут навіть не буду переповідати, що казав Дугін, тому що він все казав в стилі російської пропаганди, про те, що сьогодні Штати є найбільшим ворогом Росії, тому подібне. Але от цікаво, з якої сторони запитати, наскільки потужними є ось ці інтерв'ю, ось ця інформація, яку бере Такер Карлсон, чомусь саме така в нього є тенденція, саме у російських пропагандистів, і яку він несе в маси американців. Як це може вплинути, зокрема, на хід виборів? Наскільки ця особа є популярною серед американців, тому що будь-яке резонансне інтерв'ю, воно буде популярним. Пам'ятаємо, коли він брав інтерв'ю Путіна, так, це були шалені перегляди, але тут така більша цікавість зіграла людей, так, а що ж там скаже терорист? Ось такі далі наративи, які Такер несе через російських пропагандистів в маси, що вони означають, наскільки є небезпечними? Такер Карлсон є людиною з дуже правими, такими ультраправими політичними поглядами, яким там чи межують з фашистськими просто поглядами, чи навіть такими вони і є. І ну, тому, чому він бере інтерв'ю у Дугіна? Тому що він цілком може поділяти філософію Дугіна, чи просто через свої власні політичні погляди. Коли Такер Карлсон працював на телеканалі Fox, який є фактично таким, ну, він був створений як новинний канал, але фактично він в останні років 8, після того, як Трамп розпочав свою передвиборчу кампанію 16-го року, він фактично став таким пропагандистським каналом, який підтримує Трампа. Так от, коли Карлсон працював там, він мав щоденну програму свою, саме прайм-тайм, 8 годин вечора, за часом американського східного узбережжя. Годинна програма, така, як позиціонувалася вона як новинно-аналітична, фактично це була абсолютно пропагандистська програма влади, він постійно він це все повторював, що він повторює зараз. І у нього аудиторія цієї програми була приблизно 8 мільйонів, за мірами усіх рейтингів і так далі. Його звільнили з Фоксу, і йому Ілон Маск надав можливість мати свій канал в колишньому Твіттері, в мережі X. І там підписників у Карлсона 11 мільйонів. Ну, тобто це приблизно та ж сама аудиторія. Там плюс-мінус, можливо, хтось підписаний, скажімо, чисто з міркування, щоб слідкувати за тим, що він каже. Ну, але от ті 8 мільйонів, що його дивилися, коли він працював на Фоксі, точно продовжують його дивитися. Це люди, які мають переконання такі самі, як має Карлсон. І на цих людей, звичайно, Карлсон має великий вплив. І на превеликий жаль, от таких людей, дивіться, навіть якщо їх лише 8 мільйонів, це чимало. Хоча в Америці 340 мільйонів населення, 8 мільйонів – це, ну, велика кількість людей.
які от яким подобаються ці наративи, що розповсюджує Карлсон, що розповсюджує Дугін. Це і це небезпечно, тому що ну звичайно, люди можуть мати різні міркування, різні переконання. Хтось може просто не бути обізнаним в тому, що реально відбувається в світі, тому що, наприклад, коли якийсь американець вважає там, що Росія це така біла християнська країна, яка от має бути другом Сполучених Штатів, і Сполучені Штати мають разом з Росією там, скажімо, боротися з комуністичним Китаєм. Ну, це, якщо ми скажемо, що це помилковий погляд на речі, то ну так, ну, але ж він обумовлений чимось, зокрема, обумовлений от тою пропагандою, яку веде Такер Карлсон. Тому я би сказав, що це небезпечно. Але з цим щось з цим можна зробити. Треба займатися контрпропагандою. От я абсолютно згоден з Тімоті Снайдером, коли він на запитання, як боротися з російською пропагандою, він відповів, треба розповсюджувати правдиву інформацію. Тому я думаю, що роль реальних журналістів, таких як ви, вона перш за все полягає в тому, щоб надавати можливість слухачам, глядачам, читачам мати реальну інформацію, яку вони можуть аналізувати, і на підставі якої вони можуть критично мислити і робити правильні висновки. Тому що Такер Карлсон займається пропагандою, яка є небезпечною, реально небезпечною. Її повторюють, дивіться, її повторюють навіть члени американського конгресу. І про роль Такера Карлсона говорив після того, як Сенат от схвалив законопроєкт про допомогу Україні, говорив лідер республіканців в Сенаті Міч Маконнелл. Нікра його запитали, чим обумовлено те, що частина велика республіканців не підтримує допомогу Україні. Він сказав, що першу причину Такер Карлсон, який демонізував Україну. Чому? Тому що так, Такер Карлсон знаходиться серед тих, хто вважає, що Росія має бути другом Сполучених Штатів. Ну, якщо Росія вважає, що України не повинно бути, ну, значить так, для нього це от така істина.